починає розповідати, що починають більшість товаришів 15 старожитних вчителів, яких було 2000-3000 років тому назад. 2000-3000 років тому назад розповідалося, що відбувається на ДПСС. Прийшли, коли сонечко зайшло, вам не дуже це добре. Але якщо сонечко ще поки світить, ми перебираємо ось цю інформацію, яка називається атмосфера, і ми бачимо перед собою цикл. Цей цикл ми трошки прискоримо, тому що дуже хочеться багатьом подивитися, як насправді воно рухається. Оце заворажує, так інакше не знаєш. Ви бачите, як це відбувається, вивчаєте кожну зірочку, але не цікавить інших. Я старша, це для малих людей. А от вас таких дуже малюсіких людей. Для старших людей, пробачте, мене цікавлять ось такі речі, звичайно. Речі циклів, які відбуваються сонцем і тому подібне. Ми можемо задати кого інформацію. Юпітера, будь ласка. Не захотів Юпітер. От тепер він буде у нас. Ми відкриваємо йому інформацію. Бачите, трошки піднімемо, щоб не було дуже темно. Ось тут бачимо, що відбувається з цим циклом. Ми побачили, що він десь біля дому півгодини назад зайшов, появиться під над горизонтом сильного часу. Ну, це настільки прекрасні речі, що я вам скажу цікаво, хочете залишитися для гравця. Поки ще можу сказати тільки одне, що тут дуже багато всього, що можна зробити. А ось цю інформацію, яку я використовую, точніше учні використовують, тому що тут є одна проблемка. В чому вона полягає? Ми пишемо в МАН роботу, нам потрібно корелювати свої знання, чи попадаємо, не попадаємо на ту чи іншу циклу, то звичайно користуємося оцею хорошою системою. Подивіться, будь ласка, яка красотища. Трошки збільшимо, покажемо, де нас тут наша рідна матінка Земля. Ось вона є. І ось тут у нас